Уряд України готує програму підтримки промисловості та експортно-орієнтованих галузей. Про це із парламентської трибуни заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Далі – пряма мова. Паралельно із питанням підтримки малого та середнього бізнесу ми плануємо програму підтримки промисловості та експортно-орієнтованих галузей. Тут так само буде питання кредитування і питання локалізації. Підтримка українського виробника. Хочу сказати, що для нашого уряду підтримка українських виробників – це пріоритет, який буде закладено в основу економічної стратегії на найближчі роки. У нас зараз в роботі декілька пілотних проєктів, які стануть першим етапом у створенні спеціальних зон, що допоможе нам залучити іноземні інвестиції та сприятиме появі нових промислових потужностей саме в Україні.